Цього року ми ризикнули і вибрали першою стрічкою, яка називається «Жіноча солідарність». А чому ми ризикнули? Тому що фільм довгий по тривалості, близько 2 годин. Правда, тема, яка піднімається в цьому фільмі, надзвичайно важлива. Фільм стосується подій в Польщі, які відбувалися ще у 90-х роках, наприкінці 80-х років. І, власне, про роль жінки в відновленні Польщі, завдяки яким жінкам Польща є така, яка є зараз. І от де ці жінки зараз? І роль жінки в політиці, роль жінки в громадянському суспільстві. На що готова йти жінка? Чим вона готова ризикувати? А ризикувати жінці завжди є більше, можливо, ніж чоловікові. Тому ми хочемо показати цей фільм. І хочемо запросити до обговорення власне місцевих людей, жіноцтво, яке має відношення до громадянського суспільства, має на увазі громадських активістів, жінок-політиків місцевих, також польське товариство, яке проживає в Івано-Франківську, яким буде цікаво згадати їхню історію і подивитись на цих жінок, дізнатися про них і обговорити, чи в Україні роль жінки на якому рівні.